життя в червоній зоні, переповнені ковід-лікарні у Дніпрі, зупинка транспорту в Енергодарі та додатковий мобільний шпиталь у Каховці. Де ситуація близька до критичної і коли від роботи усуватимуть нещеплених посадовців та освітян? Фейкова Дія. Шахраї створили в Україні аналог застосунку Дія. Скільки встигли видати фальшивих ковід-сертифікатів та що за це загрожує умільцям? Транш на 600 мільйонів євро. Єврокомісія перерахувала Україні макрофінансову допомогу. На що спрямують кошти? Аварія на висоті 1700 метрів. У Туреччині українська спортсменка впала в море під час польоту на параплані. Чи вижила та чому не розкрився парашут? Головні події України та світу дізнаєтеся у подробицях. У студії Катерина Лисенко. Вітаю. Дедлайн до 8 листопада, а далі – усунення від роботи та зарплати на паузі. Уряд затвердив нові правила для невакцинованих освітян та чиновників. Не торкнуться вони лише тих, хто має медичний висновок щодо протипоказань до щеплення. Та все ж прогнозовані обмеження стали неабияким мотиватором для українців. Другий тиждень поспіль у центрах вакцинації не вщухає ажіотаж. У довжелезних чергах люди стоять годинами, а кількість щеплених в Україні наближається до 16 мільйонів. Із них половина отримали дві дози. Оксана Маршова повернулася зі столичного центру імунізації, розкаже, яка там ситуація. Хворіла тяжко, була в реанімації. Ми лежали з чоловіками і жінками в одній палаті. І ходили в один і той же туалет з відкритою дверью. Жахіття, які їй довелося пережити, Ольга згадує, наче страшний сон. І вдруге потрапити в лікарню не хоче. Тому вакцинуватись прийшла без вагань. Подруга умерла у мене від коронавірусу, от в суботу похоронили. Черга досить велика. І щоб потрапити на укол, люди чекають по півтори години. На вибір є три вакцини – Pfizer, CoronaVac та AstraZeneca. Стоять і люди поважного віку, і студенти. І такі черги в усіх столичних центрах вакцинації. Щеплюють усіх охочих від 18 років. Добровільно і безоплатно. Вакцина теж на вибір. Стою вже годину 40, але запис через додаток був на 13:45. Не страшно, не больно. Будемо надіятися, що все буде добре. Через три тижні друга доза. Все замечательно. Болить? Не болить. Взагалі безболезненний укол абсолютно. Краще робити вакцинацію. Ми ж захищаємося. Ми намагаємося побороти коронавірус. Тому в будь-якому випадку краще вакцинуватися, яка б там зона не була. Від будь-якої інфекції. А вже з 8 листопада всіх невакцинованих чиновників та освітян відсторонюватимуть від роботи без збереження заробітної плати. Винятки діятимуть лише для тих, хто має протипоказання до проведення профілактичних щеплень. У такому разі роботодавцеві доведеться надати відповідний медичний висновок. Оксана Мурашова, Володимир Самченко, подробиці телеканал «Інтер». Через ажіотаж процвітає ринок фальшивих довідок. І це попри те, що правоохоронці чи не щодня викривають нечистих на руку медиків. А тепер до справи взялися ще й хакери. Вони створили фейковий застосунок «Дія». За 120 гривень завантажив і маєш необхідні документи, але не справжні в телефоні. Працює додаток лише на операційній системі Android. Програма має кілька шаблонних документів, студентський квиток, паспорт, картку платника податків та посвідчення водія. Окрім того, можна створити і підроблений ковід-сертифікат. Та при першому ж скануванні штрих-коду підробку можна виявити. У Мінцифрі вже застерегли українців, що цей продукт підпадає під кримінал. Тих, кого впіймають у транспорті без сертифіката або негативного ПЛР-тесту, каратимуть гривнею. Штраф – 34 тисячі. Саме таку суму погодив Кабмін. Влетіти в копійку можуть пасажири міжрегіональних автобусів, оскільки перевізників від відповідальності урядовці звільнили. На відміну від залізниці та авіасполучення. Та як обмеження вже вплинули на роботу транспорту, розкажуть мої колеги. Вони проінспектували вокзали Дніпра, Запоріжжя та Івано-Франківська. Центральний автовокзал Дніпра. На платформах майже порожньо. Де-не-де на виїзд чекають кілька пасажирів. Київ. Скажіть, чи є у вас?
Да, есть, все есть. За тиждень роботи за новими карантинними правилами пасажирів поменшало на 75%. А відтак скоротилися й заробітки водіїв. Шофери в розпачі, кажуть, скоро возити буде нікого. Та й нікому. Вже і так зменшили кількість рейсів. Перестали працювати в нормальному режимі, графіки зриваються, я так думаю. Ми їздимо, звісно, але це все дорого стоїть для нас. Там, де їхало, наприклад, 3 чи 4 рази на день, наприклад, їхали великі автобуси, зараз їдуть спринтери і їдуть максимум 2 на день, а то й 1 відправлення. І така ситуація на руку перевізникам нелегалам. Вони неабияк активізувалися. І варто поліції впіймати одного з них, як на його місце одразу ж виїжджає інший. Вони користуються тим, що офіційні перевізники не мають можливості робити відправлення без ковід-сертифікатів або ПЛР-тестів і спокійно возять мікроавтобусами і між містами, і між обласними центрами, і між містами в рамках 2 областей, наприклад. Порожньо і на автовокзалах Івано-Франківська. Кількість рейсів у місті зменшується майже щодня. Сьогодні в сторону Львова, в Львівському напрямі, не було 8 автобусів, в Чернівецькому – 4, в Бучицькому – 8. Ну, крім того, що є такі окремі рейси, як от не їздить Сокаль, не, такі, що в сторону йдуть. А так нічого кращого немає. Поки солярка в Баку, а так стоїмо і все. Поки можна соляру заробити. Ви знаєте, багато ваших колег не виходить на рейс, якщо щось чули? Багато тут нема. Чернівці, Львів не їздять багато, дуже поз'їжджали. На деякі напрямки прямих рейсів практично не залишилося. Дістатися, наприклад, Львова можна лише з пересадками або міжнародними автобусами. А на 20-ту годину? На 20-ту нема, є 21:30. Та й чекати свого рейса подекуди доводиться по півдня. Віктор до Чернівців уже не може виїхати понад 3 години. А раніше туди відправлялися автобуси ще 30 хвилин. Мусив чекати, а що робити? А в Червоному Запоріжжі планують іще більше посилити карантинні обмеження для пасажирів. Чиновники можуть і внутрішньообласні поїздки дозволити лише за наявності ковідного сертифіката чи ПЛР-тесту. На залізничному вокзалі вже і так пасажирів стало набагато менше. Понятно, людей можна поняти, тому що буде. Ну а так, щоб іменно інциденти, щоб драки, такого не було. Пані Тетяна зізнається, не вакцинована, але до нових обмежень все ж таки ставиться з розумінням. Це справедливо. Розносить інфекцію, тому що їдуть і кашляють, і чхають, і хто його знає, чи це сезонне захворювання, чи це дельта. А в лікарнях майже всіх областей звітують. Місць для хворих дедалі менше. У Дніпрі завантаженість 95%, у Запоріжжі – 83%. І медики не втомлюються нагадувати – вакцинація – єдиний шлях зупинити поширення недуги. Артем Антоненко, подробиці, телеканал «Інтер». І нині в червоній зоні карантину 6 областей. Ще стільки ж регіонів до неї наближаються. Ковідні ж показники на сьогодні маємо такі. Понад 14,5 тисяч нових хворих. І це зазначу статистика після вихідного дня, коли вона традиційно нижча. Одужало втричі менше людей, померло 330. Найбільше інфікувань на Харківщині, Одещині, Дніпропетровщині, Житомирщині та на Запоріжжі. А на Херсонщині вже готують додаткові ліжка для хворих на ковід. У Каховці розгортають мобільний шпиталь на 120 місць. Необхідне обладнання в регіон доправили надзвичайники. І за нашою інформацією, вантажівка надвечір уже прибули до міста. Надзвичайники вже взялися облаштовувати госпіталь. Працюватимуть вони всю ніч, аби вранці він запрацював. Шпиталь буде розташований на території центральної міської лікарні. Він матиме 35 спеціально обладнаних наметів та модулів. Більшість з них – це палати для пацієнтів та блок інтенсивної терапії. А в Європі ж попри зростання хворих на коронавірус, локдауни не планують. У Німеччині навіть навпаки хочуть скасувати надзвичайний епідемічний стан. Утім, жити без обмежень зможуть тільки вакциновані. Тетяна Логунова розкаже більше. Більше ніж 6 тисяч нових хворих у вихідні дні, понад 10 тисяч у робочі. У Німеччині знову пішла вгору крива заражень коронавірусом. Утім, запроваджувати локдаун уряд не планує. Навпаки, німецький міністр охорони здоров'я пропонує скасувати надзвичайний епідемічний стан, у якому країна жила 1,5 року. Зробити це планують уже всередині листопада. І раніше було зрозуміло, що цієї осені і зими ми ще будемо обережними. Але завдяки успішній кампанії з вакцинації ми нарешті можемо скасувати надзвичайний стан і жити, дотримуючись базових правил безпеки.
Логіка міністра така. У Німеччині повністю вакциновані більше ніж 65% усього населення. І немає жодної причини і правового підґрунтя обмежувати права цих людей. Обмеження для людей, які зробили щеплення або нещодавно перехворіли, не потрібні. У цих людей є необхідний захист, принаймні, допоки не з'явиться новий штам ковіду. Жити звичним життям зможуть і німці, які не хворіли і не вакцинувалися. Але щоб сходити, наприклад, у ресторан чи до перукаря, їм потрібно буде показати свіжий тест на коронавірус, зроблений власним коштом. Погіршується епідемічна ситуація і в сусідній Австрії. Тамтешній уряд, на відміну від німецького, вже попередив про ймовірний локдаун. Утім, буде він вибірковим. Обмеження запровадять тільки для невакцинованих. Стратегію на осінь та зиму озвучив новий канцлер Австрії. Олександр Шаленберг повідомив, щойно зросте кількість хворих на ковід у відділеннях інтенсивної терапії, невакцинованих жителів країни відправлять на локдаун. Їм буде дозволено виходити з дому лише в разі нагальної потреби. А от людей, які зробили щеплення або перехворіли, обмеження не зачеплять. Наразі в Австрії повністю вакциновані 62% населення. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Справа Болдуїна. У Штатах поліція досі не змогла висунути обвинувачення за фактом смерті на знімальному майданчику фільму «Іржа», де від випадкового пострілу актора загинула українка. Чого чекають та як відбувається розслідування, Дмитро Онопченко стежить за ситуацією. Трагічний інцидент, ненавмисне вбивство чи злочинна необережність? Поліція й досі не визначилася із кваліфікацією подій на знімальному майданчику фільму Алека Болдуїна. Офіс шерифа міста Санта-Фе, а саме він проводить розслідування, як ключовий доказ шукає запис трагічного інциденту, під час якого загинула Галина. Запросив санкцію суду на вилучення всіх плівок, одежі та електронних засобів, включно із особистими телефонами членів знімальної групи. Преса також отримала доступ до перших свідчень, які дав слідству помічник оператора. З'ясувалося, в момент пострілу актори проводили репетицію. Хатчинс шукала найкращий кут для камери, тому і була просто на лінії вогню. Зйомку на її камеру в цей момент не проводили, але будь-які випадкові кадри, зняті навіть телефоном, можуть допомогти зрозуміти, що сталося. Попрощатися із Галиною Хатчинс у Лос-Анджелесі цими вихідними прийшли рідні, друзі, колеги, які працювали з нею під час зйомок різних фільмів. Я працювала із Галиною на зйомках фільму «Blind Fire». Вона була неймовірна жінка. Ми всі шоковані. Шок також викликають факти, а їх все більше, що життя молодої жінки забрала халатність. Друзі Галини підозрюють, що на знімальному майданчику, аби заощадити, нехтували правилами безпеки. Вони урізали все, що могли, знехтували безпекою, яка мала бути на майданчику на першому місці. Скажу вам, як продюсер, є конкретний винуватець, той, хто наказав «бережіть бюджет, зробимо все дешево». Імен поки не називають, але мають на увазі не актора. Вже відомо, що сам Алек Болдуїн не знав, що зброя заряджена бойовим набоєм. З'ясувалось з джерел у слідчій групі агентства Associated Press. Начебто помічник режисера передав актору пістолет і сказав, що в ньому лише холості. Проблема в іншому. І ось на що натякають друзі Галини, коли кажуть про спроби заощадити на безпеці. Преса з'ясувала. Та ж «Нью-Йорк Пост» пише про це у сьогоднішньому номері. Відповідальною за зброю у групі була така собі Ханна Гутереш-Рід. 24-річна колишня модель. Ось вона на фото. Дівчина практично без досвіду. Більшості нюансів цієї роботи вона вчилася самотужки. Визнавала, що заряджати зброю холостими набоями було найстрашнішим для неї. А фільм Болдвіна «Іржа» – лише другий досвід роботи зі зброєю для неї. Гійом Делуш, на відміну від тієї дівчини, яку найняли для роботи за копійки, професійний голівудський зброяр, присвятив цьому все життя. Каже, це не виняток. На зйомках часто використовують не бутафорські пістолети, а реальну зброю. Але провини Болдуїна в тому, що сталося, немає. Актор має думати, де саме йому стати, який вибрати ракурс, щоб бути у фокусі. У нього є багато про що думати, він грає свого персонажа. Тому це робота окремого співробітника – переконатися, що зброя, яку використовують, Стовують актори, не принесе лиха. Гійом каже, на будь-яких кінозйомках є залізне правило – перевірити всі набої, а потім вголос гучно кілька разів попередити групу.
Оголошуєш, повторюєш так, щоб почули й оператори, й декоратори, і навіть робочі. Відійдіть, дотримуйтесь дистанції. Навіть якщо набої холості, всі мають перебувати на відстані не менше ніж 6 метрів. Правилами знехтували, цього зроблено не було. І станом на зараз все виглядає так, що це фатальна необережність новенької співробітниці призвела до трагедії. Але слідству доведеться ще багато чого з'ясувати. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Невдалий стрибок з висоти понад 1500 метрів. Українська парашутистка Марія Процелюк ледь не загинула в Туреччині під час польоту на параплані. Інцидент стався на міжнародному фестивалі повітряних ігор у Фатхії. На відео видно, як під час стрибка українка прямо в повітрі зіткнулася з іншим парашутистом, після чого обидва впали в море. Постраждалих рятувала турецька берегова охорона та передала медикам. Загрози життю українки немає. Штурмували кордон. Мігранти з Білорусі намагалися незаконно проникнути на територію Польщі. На горожу форсували понад 60 нелегалів. Кидали палиці та каміння в офіцерів прикордонної служби. Двоє військових травмовані, їх доправили до лікарні, загрози їхньому життю немає. Попри всі зусилля, мігрантам не вдалося прорватися. Як повідомляє прикордонна служба Польщі, серед нелегалів опізнали білоруських солдатів у цивільному, які розрізали дроти в горожі. Проблеми з переходом до демократії у Судані. В країні відбулася друга спроба державного перевороту за 2 місяці. Прем'єр-міністр заарештований, як і кілька членів уряду. Хто не може поділити владу і як на Заході поставилися до цих подій, дивіться далі. Неспокійний Хартум. Від світанку в столиці Судану не вщухають акції протесту. Палають шини, дороги заблоковані, аеропорт не працює, так само і порт, куди вже не прибувають нафтові танкери. У місті проблеми з інтернетом. Тисячі людей вимагають повернути до влади цивільний уряд. Вони заарештували міністрів і членів Суверенної Ради. Це повноцінний переворот, і ми рішуче проти цього. Треба дотримуватися Конституції, урядом мають керувати цивільні. Поверніть усіх затриманих. Генерал має скласти повноваження. Його відставка – головна вимога вулиці. Чутки про переворот блискавично розлетілися країною на світанку, коли невідомі у військовій формі заарештували прем'єра. Згодом ще одна високоповажна особа у військовому береті просто з екрана телевізора повідомила, що сталося. Щоб виправити революційний поступ, ми вирішили запровадити по всій країні режим надзвичайного стану, зупинити діяльність перехідної суверенної ради та повноваження її членів, а також роботу уряду, міністрів та їхніх заступників. Ці події стали небезпечним, але логічним продовженням ситуації, що розвивалася в країні останніми місяцями. Відколи 2019 року в Судані скинули президента Омара Аль-Башира, його обов'язки виконувала Суверенна Рада, до якої входили 5 військових, стільки ж політиків та один цивільний представник. Також діяв тимчасовий уряд на чолі з прем'єром Абдалою Хамдуком. Ця схема правління мала протриматися до 2023 року, коли в країні планували провести повноцінні вибори президента. Але щось пішло не так. Підтримка тимчасового уряду різко скоротилася на тлі економічного спаду. Суспільство поділилося на 2 табори. Так громадянській державі, так демократичному переходу, ні армійським правилам. Уряд треба розпустити і сформувати новий з кваліфікованих кадрів. Минулого вересня військові спробували захопити владу. Не вдалося. І ось друга спроба. Є непідтверджена інформація про арешт іще кількох урядовців, губернаторів штатів і лідерів політичних партій. Основні демократичні групи закликали своїх прихильників опиратися будь-якому воєнному перевороту. І Європа, і Америка занепокоєні подіями в Судані. Американці навіть забрали з країни свого спецпосланця. Водночас місце перебування заарештованого прем'єра досі невідоме. Ірина Іванова, подробиці, телеканал «Інтер». Дитину знайшли, зловмисника затримали. 9-місячну дівчинку, яку напередодні викрали зі Львова, знайшли за сотні кілометрів від дому на Хмельниччині. Підозрюваний – колишній співмешканець матері. Малечу оглянули лікарі та вже повернули мамі. А викрадачу за скоєне загрожує до 5 років позбавлення волі. Було встановлено, що чоловік може переховуватися в одному із сіл неподалік міста Кам'янець-Подільського. Тому було прийнято міри по
додаткових патрулюваннях дану особу було затримано, а дитину передано медичним працівникам. Дитина клінічно здорова, але вона потребує додаткового планового обстеження. Кардіолога, попереднього УЗД серця, окуліста очне дно і невролога. На даний час вона не потребує стаціонарного лікування. Представлялася соцпрацівниця та вигадували в пенсіонерах усі заощадження. На Прикарпатті після 4 місяців пошуків поліція затримала шахрайок. Це було нелегко, бо аферистки весь час змінювали зовнішність та їздили до жертв різними автівками. Як зловмисниці вмовляли віддати усі свої гроші та наскільки розбагатіли, розкажуть мої колеги. До Марії Васильівни дві незнайомки постукалися в двері, представилися працівницями водоканалу і попросили показати лічильник. Пенсіонерка їх впустила, а ті запропонували жінці написати заяву на отримання доплат за статус дитини війни. Та я це все написала, а вона каже, ви знаєте, що будуть гроші міняти, щоб ці, там щось нове ввели дітям війни і учасникам війни. Я кажу, ні, не знаю, не чула. А у вас гроші є? Я кажу, є, бо міняти мої гроші на другі, що там купюри буде, якась ще полоска має бути. А в моїх старих немає. Старенька витягнула зі сховку усі свої заощадження, більше 20 тисяч гривень, які відкладала на операцію. Одна із незнайомок складала купюри в конверт, а інша відволікала. А потім ще так один раз мелькнула думка, що ти робиш, куди ти гроші віддаєш? Але я така довірлива. Схаменулася жінка, коли відкрила конверт. Замість справжніх грошей всередині були сувенірні папірці. На такий самий гачок аферистів попалася і Валентина Пилипівна. Ото будуть міняти гроші цього, і гроші для дітей війни у першу чергу. О, то ми вам їх оформимо, щоб ви не стояли у банках. А я їм ще сказала, це, кажу, якась авантюра. Я, кажу, такого не чула. Головне, що сказала і подумала, що єрунда. І согласилася їм гроші дати. Пенсіонерка віддала шахрайкам усе, що мала – 70 тисяч гривень. Жінка переконує, її загіпнотизували. Я поки принесу, а та вже пакувала, видно. Вони кажуть, ми вам спакуємо у такі торбинки і дамо бумажку, і ви підете, і все. Думаю, то нехай пакує, як таке. Ну, це ж не знаю, не уявляю, чого воно. Мені здається, що це якийсь там наркоз був, чи як воно називається, гіпноз. Вже швидко то все робили. Обидві пенсіонерки звернулися в поліцію. З червня таких заяв надійшло більше десятка. Полювали на шахраю правоохоронці 4 місяці, а ті замітали весь час сліди. Одягали перуки, на кожну справу брали нову машину. Затримали шахрайок на гарячому. Ними виявилися дві жінки ромської національності. В Івано-Франківськ вони приїхали зі сходу. І за кілька місяців у пенсіонерів виманили майже 500 000 гривень. Ми підозрюємо, що вони їздили по інших областях. Зараз проводиться перевірка, встановлюються їхні злочинні дії за межами Івано-Франківської області, в межах інших областей України. Мали підроблені посвідчення, працівники соціальної служби мали записи, вели журнал відвідування помешкань, тобто вони були готові до скоєння злочину. Нині обидві шахрайки в СІЗО їм голосили підозру, одна з них раніше вже відсиділа термін за схожий злочин. Тепер їм загрожує до 6 років ув'язнення. Інна Томіна, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, подробиці телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Завершальний транш макрофінансової допомоги. Україна отримала 600 мільйонів доларів кредиту від Європейської комісії. Це друга і остання частина траншу екстреного пакету ЄС, спрямованого на те, щоб допомогти подолати економічні наслідки пандемії. Єврокомісія високо оцінила прогрес України в узгоджених політичних заходах у межах програми боротьби з COVID-19. Скандал через снодійне в алкоголі розігрався у Брюсселі. Жінка стала скаржитися, що в кількох кафе, які належать одному власнику, їм, ймовірно, підсипали в напої наркотики. Чи вдалося вивести винних на чисту воду, розкаже Олена Абрамович.
Усе почалося з анонімних свідчень студентки бельгійському телеканалу BX1. Дівчина розповіла, як нещодавно знепритомніла в барі. Раптом я відчула страшенну кволість у тілі. Що було потім, не пам'ятаю взагалі. Подруга розповіла, що повела мене в туалет. У мене була страшенна блювота. Згодом вивела на вулицю і посадила на тротуар. Я не пила багато, зовсім трохи. Це точно не від надмірної кількості. Подруга зателефонувала іншій подрузі та приїхала на авто і забрала дівчину до лікарні. Я не пам'ятаю взагалі нічого. Ні дотиків, ні намагань мене розбудити. Друзі кажуть, що я була наче мертва. Після того, як цю історію оприлюднили на телебаченні, авторка сюжету почала отримувати десятки повідомлень від інших дівчат та жінок з описом схожих ситуацій. Деякі закінчилися сексуальним насильством. Я процитую кілька. Після 3 склянок повна втрата пам'яті. Я прокинулась у чужому ліжку без білизни, повернула голову і побачила бармена. Він запитав, чи пам'ятаю я, що ми переспали. Практично усі описані випадки сталися в ось цьому кафе та ще одному буквально за 100 метрів звідси за рогом. Обидва заклади належать одному власнику, а бармена, який працював то тут, то там, після розголосу у ЗМІ звільнили. Розслідувати випадки брюссельська прокуратура взялася під тиском громадських організацій. Скарги на ці заклади до поліції надходили неодноразово. Нам довелося довести справу до скандалу, оскільки спочатку про це говорили в такому тоні, наче жертви самі винні і що немає жодних доказів. Тепер, завдяки розголосу в медіа, хоча б шукають способи вирішити проблему. Нас обурило те, що перед жертвами навіть ніхто не вибачився. Феміністичні організації Брюсселя влаштували акції протесту біля будівлі міської ради. Вимагають змінити кримінальне законодавство в країні, щоб відсутність опору не трактувалася як згода, а факт підсипання сильнодіючих речовин вважався обставиною, що обтяжує покарання. Ми хочемо, щоб припинили перекладати відповідальність на дівчат. Я не була жертвою, але хочу підтримати десятки тих, хто через це пройшов. Моя подруга розповідала, що мала схожий досвід в іншому кафе, на площі поблизу Європарламенту. Їй просто пощастило, що друзі її швидко забрали додому. Адміністрація закладів, де сталися інциденти, пообіцяла вжити заходів, щоб такого більше не повторилося. Ми встановимо камери спостереження, зображення з яких буде транслюватися прямо в залі бару, а також записуватися, щоб було видно, що роблять офіціанти за спиною у клієнтів. Ми також замовили спеціальні захищені склянки, в які неможливо буде додати наркотики. Влада країни пообіцяла розробити пілотний проєкт, який би допоміг боротися з такими зловживаннями. Працюватимуть над ним і жінки, які стали жертвами насильства. Із Брюсселя Олена Абрамович, Євген Камінський. Подробиці Європейське бюро телеканалу Інтер. Велика Британія готується до дефіцитних різдвяних свят. Курятини, індичатину, свинини та навіть іграшок на подарунки вистачить не всім. Що відбувається в країні та чому продукція не доходить до споживачів, розкаже наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Запечена індичка – це головна страва британського різдвяного столу. І в теорії цих птахів цілком вистачить, щоб нагодувати всю країну. От тільки на практиці не всі індики з цієї ферми помандрують на святкові застілля. Їх просто нікому заготовляти, пакувати й доправляти. Пандемія і Брекзит завдали удару майже одночасно, і наслідки цього колосальні. Та якщо пандемія явище абсолютно нам не підвладне, тож довелось якось пристосовуватися, то Брекзит ми самі на себе накликали. А тепер страждаємо від нестачі робочої сили. І фермер Ділі, і його колеги завжди наймають додаткових сезонних працівників напередодні Різдва. І поки Велика Британія була у складі ЄС, проблем із цим не виникало. Східноєвропейські мігранти із бідніших країн не втрачали нагоди підзаробити. Та після Брекзиту умови в'їзду та праці в країні ускладнилися. І сезонна робота на фермах європейцям стала просто невигідна. Нам довелося підвищити заробітну плату, щоб заохотити людей працевлаштовуватися, але це не допомогло. Ми можемо і надалі збільшувати зарплати, але, на жаль, це відображатиметься на вартості птиці в крамницях. І найбільше постраждають від цього пересічні покупці, які і так витрачають на їжу половину заробітку.
Фермерські асоціації попереджають про дефіцитне Різдво. На полицях супермаркетів не вистачатиме не лише індички, а й курятини, свинини, навіть новорічних ялинок та іграшок. І найбільший парадокс, що всього цього добра в країні повно, але продукція залежується на виробництвах та складах. Нам потрібно більше працівників складів та більше водіїв вантажівок. Наша індустрія отримує 50% річного прибутку в місяці перед Різдвом, тому цей період дуже інтенсивний, і без додаткових рук нам складно задовольняти попит. Наразі портові склади в країні переповнені, а контейнери з імпортним товаром доводиться розвертати назад. Через нестачу далекобійників продукцію не встигають розвозити в місця продажу. Та порушення ланцюгів постачання – проблема не лише Великої Британії, а й інших великих країн. І здебільшого це спричинено пандемією коронавірусу та сплеском попиту. Зокрема, у Сполучених Штатах теж прогнозують дефіцит іграшок, корму для тварин і навіть туалетного паперу. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Один військовий поранений на сході країни, його ушпиталили. Стан армійця середньої тяжкості. Від початку доби противник 4 рази відкривав вогонь по українських позиціях. Біля Кам'янки ворог застосовував заборонені Мінськом міномети, а поблизу Пісків та Золотого 4 гативи з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На Луганщині зафіксований перетин лінії розмежування ворожим безпілотником. Наші армійці змушені були відкривати вогонь у відповідь. Великий арсенал зброї та боєприпасів виявили співробітники ДБР на Донбасі. Сховок знайшли в селі Тоненьке на Донеччині. За даними слідчих, зброю мали перепродати в іншу область. Хто саме, оперативники встановлюють. Зокрема, було вилучено 133 пакунки з предметами зовні схожими на постріли гранатометні різної модифікації – 89 одиниць. Реактивні протитанкові гранати різної модифікації – 178 одиниць. Ручні гранати різних модифікацій – 336 одиниць. Запали – 329 одиниць. А також близько 56 тисяч набоїв різного калібру. Запали для протитанкових мін – димові шашки. У Львові суд оштрафував директора гімназії на 34 тисячі гривень, бо школа працювала, хоча лише третина педагогів мала щеплення. Загалом же в місті під час перевірки освітніх закладів комісія склала 10 таких протоколів, та штрафи отримали не всі. Хто і як зміг уникнути грошового покарання, дивіться у сюжеті Христини Гашенко. Галицький районний суд Львова тут. Оштрафували директора приватної гімназії на 34 тисячі гривень. Усе через те, що заклад освіти працював, хоча в ньому менше, ніж 80% вакцинованих співробітників. Було виявлено документи, згідно яких працює офіційно близько 60 осіб в даному закладі освіти, але 20 з них було лише вакциновано. Відповідно, вони не дотрималися показників. На суд директор гімназії не з'явився, хоча представники Феміди запевняють, повістку мав би отримати. Тож справу розглянули без нього. Поспілкуватися з директором нам не вдалося. Сьогодні навчальний заклад не працює. Учні на канікулах, а керівництва гімназії на роботі немає. Утім, тут переконують, про судове засідання, як і про штраф, дізналися з інтернету. Станом на зараз нас 13:00. В школі гімназії Святої Софії немає того, що нас викликали до суду. Немає повідомлення, що директор має з'явитися. Тож у гімназії планують рішення суду оскаржувати. До початку осінніх канікул у Львові правоохоронці разом із представниками Держпродспоживслужби перевірили всі міські заклади освіти. Склали 10 протоколів. До суду викликали директорку і цієї школи Львова. Зауваження ті ж. У закладі працювали менше 80% вакцинованих людей. Утім, директорка переконує, порушень немає, адже саме в цей день уроки проводили 80% щеплених учителів, а невакциновані були на лікарняному чи у відпустках. Однак представники комісії під час перевірки цього не врахували. Під час розгляду справи в суді було надано всю інформацію про відпустки, витяги з наказів, також хто був на лікарняному. Отже, і суд встановив, що, по-перше, була помилка складена в самому протоколі,
Крім цього, заклад дійсно міг функціонувати. Життя і здоров'я, життю і здоров'ю наших вихованців нічого не загрожувало. Тож суд це врахував, і директорці вдалося уникнути штрафу. Тим часом у мерії звітують, у львівських школах високий відсоток вакцинованих педагогів. В основному є вакциновані майже 100%, це є педагоги. Трошки гірша ситуація, власне, із тими, хто займає технічні посади, обслуговуючи персонал. За рахунок того ми не маємо 100% по всіх закладах освіти. Запарти учні мають повернутися вже 1 листопада, звісно, якщо Львів не стане червоною зоною. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер Львів». Реконструювали за 20 мільйонів, а працювати все одно не можна. На Закарпатті гімназію майже повністю оновили, але ввести заклад в експлуатацію не дозволила Державна інспекція архітектури та містобудування. Пояснюють, роботи не завершені. Але в самій школі дитсадкової з цим не згодні і кажуть, що об'єкт готовий, а ставлення інспекторів упереджене. Чи так це насправді і в якому стані гімназія, з'ясовували наші кореспонденти. Значить, такий фасад нашого закладу був, це в 2008 році. От це вхід центральний такий був. Дірявий дах, старі вікна, облуплений фасад. У руках Ярослави Ковач, директорки Батівської гімназії, давні фотографії закладу. Вона каже, довго чекала ремонту і цього року його нарешті закінчили. Це зовсім інше, нове, скажімо, приміщення, тому що як ззовні, так і всередині пройшов ремонт. Відкривається і відповідно це місце. Достатньо для того, щоб учень, якщо потрібно, з коляски міг заїхати. Кожен вхід у заклад обладнаний пандусом. Ну, двері, я думаю, що відповідають нормам, що коляска дитина, якщо може пройти. Ремонтні роботи стартували 2019 року коштом держави і села. Замінили дах, вікна, відремонтували класи, вбиральні, відбудували й дитсадок. У нас було холодно, були вікна колись такі диряві, що продували нам. Раз у нас там було таке вентиляційне, як, не знаю, шахти чи що, пленкою затягнуто, вітер як задув, то як зашелестіли, діти налякалися. На початку жовтня у заклад навідалася перевірка з Державної інспекції архітектури та містобудування. Після цього у видачі сертифіката про прийняття в експлуатацію школі відмовили. Було встановлено, що даний об'єкт не готовий фактично. Не було дотримано вимог протипожежної безпеки. Я не буду зупинятися зараз на всіх технічних деталях, їх там занадто багато. Так само серед інших питань щодо пожежної безпеки, інклюзивності. Зокрема, в школі немає ліфта для людей із інвалідністю, а інклюзивний клас на другому поверсі. Голова ДІАМ Семен Кривонос переконує, як би не тішилися освітяни, заклад не готовий до експлуатації. Хоча й витратили багато, є чимало недопрацювань. Якраз сказана була сума, що близько 26 мільйонів гривень, яка була витрачена на будівництво. Замовник ремонтних робіт – Батівська селищна рада. Її голова з частиною зауважень, на які вказали інспектори, не погоджується. Каже, приміром, водоочисні мережі, на які вказали, взагалі ніяк не стосуються освітнього процесу. Цей об'єкт до садочку жодного відношення немає. Це на балансі Укрзалізниці. Паркан, яким огорожено будівлю садочку і школи, не відповідає вимогам ДБН. За висновками інспекторів, проте паркан, який побудований навколо школи, він повністю відповідає проєктній документації. А ліфт на другий поверх, обіцяють, з'явиться вже в листопаді. Зараз облаштовують і парковки для людей з інвалідністю. А найнагальніше питання – з протипожежною безпекою, кажуть, уже врегулювали. Не було шленга і фактично коробки самої не було повністю встановлена вона. Зараз вони все встановили. Усі недопрацювання треба усунути якомога швидше, бо в листопаді інспектори знову приїдуть із перевіркою. І якщо школу не введуть в експлуатацію, вона залишиться документальною невидимкою. Такий заклад не може отримувати фінансування. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Жовтень – місяць боротьби проти раку грудей. Ця недуга нині посідає перше місце серед усіх онкологічних захворювань у жінок. Кожній восьмій пацієнтці встановлюють цей діагноз. Щогодини від раку молочної залози у світі помирає одна жінка.
Що вам потрібно знати про цю хворобу та як уберегтися? І чому найкраще лікування – це профілактика? Мої колеги розкажуть. Олеся прийшла на щорічне обстеження до лікаря-мамолога. Молода, без шкідливих звичок. Раніше вона навіть не думала, що рак грудей стане її діагнозом. В 33 роки, звичайно, я не думала, що мене це спіткає. Я не відчувала, що там мені щось погано, голова болить, чи там ще щось, якісь симптоми. Та випадково Олеся намацала в грудях ніби кульку. Лікарі приголомшили – рак, друга стадія. Після цього почалася боротьба з онкологією. Довгі 2 роки. Операція, виділення грудей, 8 курсів хіміотерапії. Потрібно ці регулярні огляди, навіть коли у вас нічого не болить, потрібно йти і все ж таки перевірятися. Раз в рік це не так часто. Ми виділяємо більше часу там на зачіску, манікюри. Такі огляди не вбережуть від раку, пояснює онкохірург Аліна Андріїв, але здатні врятувати життя. Хворобу на початковій стадії лікувати легше. Однак більшість пацієнток до Прикарпатського онкоцентру потрапили із запущеною формою хвороби. Бо зазвичай жінки звертаються до лікаря, коли вже болить. Рак 98% не дає жодної негативної такої симптоматики, щоб це турбувало пацієнтку. І, відповідно, якщо вона навіть пропальпова, якщо вона навіть знаходить якусь пухлинку, переважно жінки думають, що вона пройде, розмокчиться, я ще почекаю. Щороку лише на Прикарпатті виявляють майже 400 нових випадків раку молочної залози. Більше, ніж половина пацієнток відділення Прикарпатського онкоцентру саме з таким діагнозом. Наймолодші пацієнтці Аліни Андріїв – 15, та найбільше тих, кому за 50. Для них мамографія, тобто рентген грудей, обов'язково раз на рік. Але обстеження мамолога варто починати вже з 20. Ви вже часто робите? Ні, ні разу. А коли останнє? Ні разу. Чому? Мамографія, де щось таке? Я не знаю. Чесно? Роблю кожен рік. То вже такий вік, що треба щось робити, дивитися. А відколи почали це робити? Ой, років 5 вже. А на мамографію жінка від 40 до 50 років, вона має ходити раз у 2 роки. І з 50 раз на рік. Пройти безкоштовне обстеження, тобто мамографію, в Івано-Франківську можна в 4 закладах. Пологовому, онкодиспансері, в одній з поліклінік і ось тут, в Центральній міській клінічній лікарні. Тут нас мамографія. Тут жінки безкоштовно можуть зробити мамографію. Але для цього потрібно попередньо записатися. Найближчі дати на березень 2022-го. Зробити мамографію можна і в приватній лікарні. Однак послуга коштує щонайменше 1000 гривень. Жанна Дучак, знову Автоназ, подробиці телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Як дати відсіч нападнику? У Черкасах для жінок проводять безоплатні курси самооборони. Організувала їх місцева тренерка Анна Тарапата спільно із поліцейськими. Триватимуть курси 2 місяці. Чого можна навчитися за цей час і як відбуваються заняття? Дивіться далі. Це тренування починається зі звичайної розминки. Та вже за 10 хвилин у дівчат перше завдання – висмикнути руку із захвату опонента. Та не буде так, що взяв і просто стоїть. Да, буде брати, складати тим. Ваша задача, да, іменно. Якщо ви витягнете отак, у вас не хоче. Ми обов'язково провернути і витягнути. За тим, як жінки відпрацьовують техніку визволення, стежить поліцейський. Одразу дають поради. Після цього, як ви тільки освободились, не треба стояти і чекати, що вона знову у вас буде десь. Ви либо кричите, зайти на допомогу, либо просто як-то його постарайтесь спокійно. Марина намагається повторити кожен прийом ідеально. Дівчина, коли почула про відкриття таких курсів із самооборони, не вагалася жодної хвилини і одразу подала заявку на участь. Причина серйозна. Я була кілька разів жертвою і домашнього насилля, і насилля на вулиці, тому дуже рада тому, що в Черкасах проводять такий проєкт і використовувалася з першої можливості поучаствувати. Відкриття таких курсів ініціювала черкаська тренерка Анна Тарапата. Усе, аби жінки перестали почуватися беззахисними і знали, як діяти в екстремальних ситуаціях. Протягом 2 місяців обговорюватимуть різні теми. Теми – це і психологічний стан, і як себе, як не впадати в ступор, да, наприклад, як не вести себе як жертва, що робити при нападі ззаду, як себе вести, як висловитися від захватів за руку, за одяг, за шию. Це окремі заняття. А відпрацьовувати навички будуть із поліцейськими, а не лише одна на одній. Є 2 сторони медалі. Перша сторона – це те, що жінка фізично не готова. І приходиться до психологічного підготовлення. Але ж з іншого боку найбільше висока мотивація та зацікавленість. Тому навчання проходить дуже ефективно.
Такі курси організатор обіцяють проводити регулярно. Залучити до занять із самооборони в майбутньому планують і школярок. Анна Каменєва, Яна Гривачевська, Павло Тимошенко, Черкаси, подробиці телеканал Інтер. На Сицилії знову прокинувся вулкан Етна. Лава вивергалася протягом 2 годин, потім над кратером піднявся стовп кіптяви кілька кілометрів завишки. Попіл накрив вулиці і дороги 2 містечок, розташованих неподалік. Тамтешні медіа також повідомляють про обвали на східному боці Етни. Цьогоріч найактивніший вулкан Європи вивергався вже понад 50 разів в останнє минулого місяця. Незбагненний та рекордно дорогий. У Нью-Йорку з молотка пішли роботи Пабло Пікассо. Торги влаштував аукціонний дім Сотбіс. 9 полотен та 2 керамічні статуетки авторства знаменитого іспанця продали за майже 110 мільйонів доларів. Найдорожчий лот – картина «Жінка в червоно-помаранчевому береті». На ній зображена кохана художника Марія Тереза Вольтер. За це полотно вторгували 40 мільйонів доларів. Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.